Сьогодні в храмі Іверської ікони Божої Матері біля пам'ятної дзвіниці пройшла прощальна панахида за нашим земляком, військовим Андрієм Рудиком. У мирному житті він працював на комбінаті «АрселорМіттал Кривий Ріг». Колеги розповідають, Андрій був висококласним водієм. Працювали з ним разом на одній колоні на Каразі. Хороший такий працівник, спокійний такий, дружній такий. Дуже-дуже жалкуємо. Несподівано. У час повномасштабної війни Андрій Рудик близько року служив у лавах ЗСУ. Кермував військовими автівками у складі 17-ї танкової бригади. Надійний і відповідальний. З гіркотою згадують його побратими. Знали всі, як Андрюха нормальна людина був. Служив, відповідальний був. Вчитися можна було на нього все. У Андрія Рудика залишилися двоє синів та дружина. У грудні захисникові мало б виповнитися 50 років. Та через підступний удар ворога він не дожив до свого ювілею. Рідні та близькі втратили достойну людину. Працювали ми на заводі «АрселорМіттал». Працювали десь 10 років, я його знала. Він працював водієм. Дуже добра, чуйна людина. Поганого ніколи про нього сказати я не можу. Дуже шкода, ну, що поробиш війна. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.